Ну, насправді він недалекий від істини, але, ну, звичайно, не 99%, а за даними незалежних соціологічних досліджень, 70-75% росіян все ще підтримують війну проти України. І в даному випадку це є закономірним результатом, знаєте, того видуманого світу, який формує російське інформаційне середовище. Тобто, фактично, всі російські канали, інформаційні агенції, телеканали, друковані засоби масової інформації говорять про одне і те саме, і хочеш не хочеш, люди перебувають у цьому такому видуманому світі, і вони рефлексують на ту реальність, яка для них створюється владою. Тому, звичайно, вони підтримують те, про що говорить Путін, не в такому обсязі, але підтримують. І нам потрібно чудово усвідомлювати, що війну проти України веде не Путін, війну проти України ведуть звичайні росіяни, які є і мобілізованими, і військовослужбовцями за контрактом. І вони з тою жорстокістю, яку ми, на превеликий жаль, спостерігаємо з перших днів війни, знищують українських мирних громадян. А це означає, що це фактично йде війна російського народу проти нас, і ми маємо це враховувати, і ми це враховуємо в своїх прогнозах подальшого розвитку подій. Угу. А так, і також як об'єднання російського народу Путін назвав нову ціль у війні з Україною. Ну, у них взагалі цілі достатньо динамічні, вони у них весь час змінюються, їх дуже важко відслідкувати. Натомість зараз господар Кремля вважає, що Москва, мовляв, рухається в правильному напрямку, що в 2014 році Росія була змушена стати на захист людей. Ну, ми це все чули вже неодноразово. А Путін заявив в інтерв'ю телеканалу «Росія-1», що, на думку його, національні інтереси громадян захищає Росія. Ми готові домовлятися з усіма учасниками цього процесу про прийняття якісь розв'язки. Але це їхня справа. Ми ж відмовляємося від переговорів, а вони. Ну, бачимо, що знову тут про переговори. В принципі, стандартний набір того, що він каже. Натомість, нові цілі. Що це за об'єднання російського народу? Знову ж таки, на кого це все розраховано? Тобто, зараз ми бачимо, що Путін якась ніби такі реактивні у нього цілі зараз розпочинаються, про які він заявляє в цій війні. Він реагує на ситуацію, чи у нього якась там логіка є в цьому всьому? Ні, ну, шукати логіку в голові цієї істоти достатньо складно. За великим рахунком, хворобливо уява породжує хворобливу реальність. Великий жаль, його найближчим оточенням, і вони, знаєте, вони повідомляють йому те, що він хоче чути, і в нього складається в голові хибна картина світу, і він про це визнає сам дуже часто, і оці обмовки, які він навіть робить в пулі придворних журналістів, свідчить про те, що він усвідомлює, що все іде абсолютно не так, тому що якщо зрівняти його висловлювання у перші місяці війни, навіть не перші дні, а перші місяці, він вважав, що найближчим часом він завершить цю свою війну і досягне тих цілей, які він задекларував, захопить Київ, змінить владу в Києві. Тепер він усвідомлює, що війна пішла абсолютно по іншому сценарію, і вона має довготривалий характер. Він готує оціми меседжами, насамперед готує громадян Росії до того, що вони мають усвідомлювати кінця війни з точки зору логіки російського політичного військового верхівки, військової естаблішменту на даний момент точно не видно, тому що вони не можуть досягнути жодної з тих цілей, і навіть Бахмут, який вони намагаються штурмувати з весни цього року, стоїть півроку, хоча в їх реляціях таких переможних він вже мав впасти, напевне, десяток разів, і вони мали його повністю захопити. Разом з тим, Бахмут український, він контролюється українськими збройними силами, і це накладає відбиток на риторику представників Кремля. Тому оці всі заклики до громадян, до того, що 99%, як ви говорите, наводите його слова, здатні підтримувати і положити все заради якоїсь ідеї фікс, знаєте, з якогось фантастичного антиутопічного роману Оруела. Ну, це є підготовкою до того, що дуже багато буде продовжувати йти гробів до всіх російських міст. На днях вже перетнули позначку в 100 тисяч чоловік. Це небачені втрати навіть для Росії за всю її новітню історію. І ці втрати, безсумнівно, будуть збільшуватися, тому що знаєте, та зневага до людського
людського життя, яку демонструють російські військові керівники, приватні військові структури, вона точно є небаченою в сучасному цивілізованому світі. І навіть, я думаю, що країни Сходу, в яких іде, як вони уявляють собі, священна війна, джихад, і вони, напевне, вже на другому місці за жорстокістю і за нехтуванням всіх цінностей людського життя, свободи, гідності, честі тощо. Тому йому необхідно готувати оце підґрунтя, і вся інформаційна машина от в цьому напрямку зараз працює. Угу.